Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист. В Україну приїхали держсекретар США Ентоні Блінкен та міністр закордонних справ Великої Британії Девід Лемі. Низка західних ЗМІ написали, що під час візиту Блінкен оголосить про дозвіл бити американськими ракетами «Атакамс» вглиб Росії. Дозволити Україні ще більш ефективно захищатися напередодні закликали і американські та британські урядники у спільному відкритому листі. Чому варто союзникам піти на такий крок? У стінах ООН говорив і представник України. Про все детально далі в сюжеті. Це перший спільний візит держсекретаря США та міністра закордонних справ Великої Британії до України за понад десятиліття. Ентоні Блінкен і Девід Лемі зустрінуться з Володимиром Зеленським та українськими урядовцями. На порядку денному ситуація на полі бою. Але чи не найголовніша інтрига – дозвіл застосовувати далекобійну зброю вглиб Росії. Так, напередодні візиту низка американських ЗМІ написали, що Ентоні Блінкен повідомить українцям про дозвіл Вашингтона на удари вглиб РФ американськими далекобійними ракетами «Атакамс». Про те, що Білий Дім вже працює над скасуванням для України заборони на удари далекобійною зброєю, повідомив напередодні журналістам і Джо Байден. Поки що без жодних додаткових подробиць. Ми працюємо над цим просто зараз. Дискусія про надання дозволу Україні бити вглиб Росії точиться вже давно. Київ аргументує, це дозволить знищувати військові аеродроми та пускові установки ракет, а також склади з боєприпасами, що має вирішальне значення у війні Росії проти України. Цю позицію напередодні візиту Блінкена та Лемі підтримали високопоставлені американські та британські урядники та генерали. У спільному відкритому листі вони закликали зняти обмеження на використання далекобійної зброї. Наші країни ухвалили гідне захоплення рішення оснастити Україну ракетами дальнього радіуса дії «Атакамс» і «Шторм Шедоу», але зробили цю допомогу менш дієвою, довільно обмеживши можливості Києва щодо її використання. Зняття обмежень на західну зброю не призведе до ескалації з боку Москви. Ми знаємо це тому, що Україна вже завдає ударів цією зброєю по території, яку Росія вважає своєю, зокрема по Криму і Курську, а реакція Москви залишається незмінною. Про те, що Україна повинна мати можливість знищувати російські засоби вбивства та руйнування, де б вони не були розташовані, в стінах ООН заявив і постійний представник України Сергій Кислиця. Він наголосив, що вбивства мирних людей та удари по критичній інфраструктурі – ключові складові воєнної стратегії Росії. І ця навмисна жорстокість спрямована, зокрема, на залякування не лише України, а і її партнерів. Кислиця порівняв це з логікою гангстерів, ким Путін фактично і є – бити жертву з такою жорстокістю, щоб перехожі навіть не намагалися її захистити. Світ – це не кримінальний район у Ленінграді, у якому зріс Путін, а міжнародне співтовариство, не група заляканих перехожих, які бояться вуличної бійки. Кислиця заявив, Україна хоче миру, але й хоче врятувати свій народ і державність. Саме тому наша держава потребує ресурсу, щоб знищити російські засоби для вбивства та руйнування, багато з яких розташовані в глибині Росії. Путін уже пролив стільки крові, що спроби Росії залякати світ червоними лініями просто не працюють. Очевидно, що мирне населення України буде захищене набагато краще, якщо ми перенесемо наш приціл ракет над нашими головами на місця їхнього запуску та зберігання. А українське видання Defense Express пояснює, якщо Україна отримає дозвіл від союзників, то глибина ударів ракетами «Атакамс» та «Шторм Шедоус» складатиме до 560 кілометрів. Відтак, з території нашої держави можна буде дістатися району запуску шахедів Приморсько-Ахтарська і Новоросійська, де також зосереджені рештки Чорноморського флоту. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон», єдині новини.